амуніції в одній. Добре. Кожен кінолог виїжджає на виконання завдання з кінологічним рюкзачком. Бронежилет на собачку і кінологічний рюкзачок. Тут знаходиться розгрузка, якщо ми працюємо приміщення, ми будемо в неї працювати. Тут знаходиться професійна аптечка ветеринарна К9. Тут знаходяться тактичні окуляри, в яких собака також працює. Це якщо пилюка піднімається, тактичні окуляри, собака працює в них. Якщо приміщення після вибуху, дуже багато битого скла, собачка працює в топіках. На лапки вдівається, і вона працює в топіках. Вона їх, звісно, не любить, ці топіки, але коли в приміщеннях треба працювати, вона в них працює. Також обов'язково розчосочка, собака має бути весь час красива, професійна кінологічна аптечка. Бельгійська вівчарка за німецьку вівчарку більш витриваліша. Вона більш витриваліша, ця порода. Вона буде більше шукати територію, чим німецька вівчарка. Німецька вівчарка теж шукає непогано, але вона втомлюється. Цей пес буде шукати набагато довше. Це мій бойовий побратим. Ми з ним почали працювати по Київській області квітень 22-го року, коли вибили орка з Ірпіня, з Гостомеля, з Бучі. Там залишалися транспортні засоби під будівлями. І громадяни телефонували, що там знаходяться підозрілі предмети орковські. Сапер з металошукачом на машину не піде, вона желізна. Працює тільки собака. От основні вибухові речовини, які має знати службовий навчений пес, це тротил, пластид, тен, гексоген. Це 4 основні вибухові речовини, які йдуть всіх в мінах. От. Зараз я вдіваюся сам сидіти. Якщо йде дощ, собака не працює. Дощ забиває вибухові молекули в землю. Якщо лежить сніг, собаки не працюють, тому що сніг не пропускає молекули вибухової речовини. Якщо є вітер більше 7 метрів в секунду, він здуває вибухову речовину молекули. Собака не знайде. От, все, молодець. Вперед. Стій, сидіти. Іщі. Іщі. Хорошо. Іщі, іщі. Іщі. Хорошо. Іщі. Все. Йдемо наверх. Іщі, іщі. Йдемо наверх. Іщі. Так, тут нема. Омар, шукай. Якщо собака знайшла вибуховий пристрій, вона його позначає сидячи або стоячи. І мордочкою показує, де знаходиться вибухова речовина. Да. Вона отримує м'яч. Пошикувались. Поруч. Поруч. Сід. Поруч. Сидіти. Стій. О. Більше року просить про українське громадянство. Співачка Юлія Юріна 12 років живе в Україні. Здобула тут освіту. Боролася за право представляти нашу країну на Євробаченні. Брала участь у вокальних конкурсах. А після початку повномасштабного вторгнення волонтерила і допомагала українським військовим. Попри чітку про українську позицію, громадянства їй не дають. Мій колега Юрій Пугач записав ексклюзивне інтерв'ю зі співачкою. Тож більше про цю ситуацію у наступному матеріалі. Мені чого не видно.
Росіянка за громадянством та українка за вибором. Співачка Юлія Юріна вже 12 років живе в Україні і протягом останніх намагається отримати українське громадянство. Поки що безуспішно. Займаюся традиційною українською культурою, просуваю її тут. Створю українські альбоми, концерти, навчаю цьому. Займаюся цим вже дуже багато років і чекаю на це дуже багато років. Народилася дівчина в місті Анапа Краснодарського краю РФ на Кубані. І саме там захопилася українськими етнічними піснями. Про це вона розповіла під час ексклюзивного інтерв'ю «П'ятому каналу». З самого дитинства я співала в народному колективі ансамбль «Соловейко». І переважно всі пісні, які співалися, так як це народний колектив, вони були українською мовою. У 18 дівчина твердо вирішила – здобуватиме освіту в Україні і подала документи до Київського вишу на кафедру фольклору та народно-пісенного мистецтва. Вже в університеті вона стала учасницею фольклорного ансамблю «Кралиця». У складі колективу Юлію можна помітити і в мюзиклі «Різдвяна історія» з народною артисткою України Тіною Кароль. В українському виші Юлія здобула бакалаврський ступінь, досліджуючи тему «Українці на Кубані». Після завершення навчання перед нею постав вибір – залишатися в Україні чи повертатися на рідну Кубань. Я зрозуміла, що я повертатися не хочу і що саме в Україні я буду далі продовжувати своє життя і побудову, і сім'ю, і кар'єру, і що я вже не повернуся. Після того дівчина стала учасницею гурту «Юко», з яким у 2019-му навіть боролася за право представляти нашу країну на Євробаченні. Це єдина україномовна композиція, котра потрапила до фіналу. Більше того... А чи є у вас, Юліє, бажання отримати українське громадянство, чи ви і далі плануєте сидіти на двох стільцях? Так, звісно, є. Є бажання отримати українське громадянство, так. Замислитися над тим, щоб отримати українське громадянство, якраз таки на сцені з притулою і озвучилося, і прийнялося рішення на це питання. Але після цього почалися оці всі роки, коли його отримати дуже складно. І почався ковід, почалося повномасштабне вторгнення. Питання отримання громадянства і музичну кар'єру довелося поставити на паузу. Натомість Юлія зайнялася волонтерством. Були адресні доставки. Я тоді працювала 24/7, там я могла до 4 ранку сидіти, приймати запити від людей. Писали адреси, писали, куди доїхати, що привезти. Взагалі по всій Україні робили теж запити, щоб нам з заходу України надсилали ці ліки, бо в Києві теж починався бути дефіцит їх. І ось так ми трансформувалися в волонтерський штаб. Доброго дня. Доброго дня. Дайте, будь ласка, дитячу воду. Іди сюди. Дівчина каже, вся її діяльність в РФ дорівнює чималому терміну за ґратами. За всі мої висловлювання, за мою діяльність, за мою волонтерську діяльність, за мою позицію, за мої промови, за мої чисельні інтерв'ю, за все це я можу понести величезну відповідальність. І від рішення залишитися в Україні та отримувати громадянство, і від діяльності не в захваті залишилася родина Юлії. В мене батько дуже таких... антиукраїнських поглядів, якщо можна так м'яко сказати. От. І в нас кожен зідзвон – це неймовірні сварки, посилання один одного вслід за російським кораблем. Була така дуже гучна розмова, що знов таки та сама шарманка, що тут націоналісти, фашисти. Ось твій дід з Дніпра воював з фашистською Німеччиною, дійшов до Берліну. І от в такому ключі, коли ми сварилися, мені сказали, що в мене прадід з Дніпра. Однак з'ясувати інформацію про українське коріння хоче під
час сварки з батьком співачці вдалося все ж легше, ніж отримати громадянство. Посвідка на проживання у Юлії є. Вона вже навіть склала іспит на знання української на 95 балів зі 100 можливих. І встигла зібрати і подати всі необхідні папери. Однак процес далі не рухається. По ідеї, вони вже мають лежати в офісі президента, бо там було все подано так, як треба, і ми чекаємо для того, щоб нам дали хоч якусь відповідь.